Перший етап по утепленню – це замінені вікна на пластикові. В цьому році наша будівля підлягає під ремонт і саме проходять роботи з утеплення фасаду. У нас виставка приміщається. Аккуратно будуть підвішені, не заметно. В этом году еще 2 миллиона выделено. Вот как раз мы видим фасад, мы видели холл, который отремонтирован. По отоплению мы снизим затраты в 2 раза. Ну а что касается деток, которые здесь будут заниматься, я думаю, что они почувствуют тепло, которое на сегодняшний день появится в этом здании. Фасад достаточно симпатичный, красивый. Будем работать и дальше. Я думаю, что мы действительно из этого здания сделаем конфетку, где будет находиться приятно и детям, и родителям. Це фактично перша громадська споруда в місті Кременчуці, яка має комплексне утеплення. В минулому році ми встановили енергозберігаючі вікна, а в цьому році ми працюємо над тим, щоб утеплити зовнішні огороджуючі конструкції. Це стіни з системою поліфасаду. І вперше утеплюємо цоколь і частину фундаменту. Я впевнений, що внаслідок нашої співпраці із народним депутатом, за рахунок того, що кошти надходять із державного бюджету, ми зможемо продовжити цю роботу в наступному році. Вже зараз плануємо наступні об'єкти для проведення термомодернізації, утеплення, надання такого європейського стилю.